звичайно, якщо це пластиковий пластик. Льод із газу. От. Газовий льод, або як міжпланетні тіла. Тобто, можливо, що він був, структура його була не металічна, а іменно ледяной. Пластиковий пластик. Усім привіт! З вами знову Павло. Сьогодні я хочу розповісти, як купувати мотоцикл. Принаймні для новачків ця інформація буде корисна, тому що при покупці мотоцикла, особливо першого, дуже часто ви погодитесь зі мною, люди приїжджають купувати мотоцикл з кимось в сподіванні, що та людина йому допоможе придбати хорошу річ. Але в таких країнах, як Україна і наші сусіди, дуже багато скручують пробіги, купа махінацій з перебиттям якихось номерів, якісь донори, двійники і всяка така річ. Тому краще бути обізнаним, краще знати, на які речі звертати увагу, щоб не купити кота в мішку. Коротше, поїхали. Перше, на що потрібно звертати увагу, це, звичайно, подряпини, вмятини. У мене тут літак літає постійно, якийсь кукурузник. Тому вибачайте, якщо зі звуком не дуже все прекрасно. Коротше, не соромтеся витратити там 10, 20, навіть 30 хвилин, походити, подивитися. Ви дивитесь повністю все баді, тобто все, весь мотоцикл, бак, весь пластик, якщо це пластик, якийсь спорт або стріт. Особливо, якщо спорт, там, якщо є подряпини, то їх важко не помітити, якщо мотоцикл падав, якщо його фарбували, ну він вже дуже важко його пофарбувати в оригінальні кольори, тобто на пластику це видно краще. Все перевірте довкола, щоб не було ніяких подряпин або вмятин. Друге, коли мотоцикл падає, перше це ніжки, друге ручки, гальмівні або дивлячись на яку сторону, або щеплення. Оці всі деталі, дзеркала відлітають, але це все речі, які можна поміняти. Тому звертайте увагу, звичайно, але якщо вони цілі навіть, куди ви можете подивитися, це на вилку, отут знизу, будуть по-любому подряпини, навіть якщо її підфарбують, ви будете бачити подряпини або якийсь демедж. Людина, яка продає битий байк, не буде міняти вилку, ну принаймні, якщо вона ціла, не сильно гнута, то деталь коштує дорого, як в Америці, так і тут у нас. Отак дивимося на вилку, стріляємо глазом, ну ви побачите, що явного згибу немає такого. І праву, і ліву перевіряємо. І потім наступне, що робимо, це дивимось кермо. Коли ви ставите колесо рівно відносно мотоциклу, щоб кермо було рівне. В спортивних байках, в байках з пластиком, де багато пластику, дуже легко можна перевірити криве кермо. Коли ви повертаєте кермо вліво, ви бачите, що у вас от тут, там десь буде 2-3 сантиметри просвіт. І коли ви тут бачите, наприклад, 2, а повернули вправо, і тут у вас 3, або навпаки 1, значить з кермом або не все в порядку в плані того, що воно зігнуте, або коли мотоцикл падає, можливо, ще такий варіант, що кермо на оцьому кріпленні, воно просто здвинулося. Наприклад, здвинулося вправо, і тут у нас буде більший просвіт, а тут буде менший. Це вже означає, що мотоцикл падав. Це не ділбрейкер, тобто не факт, що з ним все погано, але якщо кермо криве, будьте уважні. Тобто, ну тут вже на ваш розсуд. Наступне, що я хотів би розказати, про це мало хто говорить. Не найважливіша, але я вам про неї розкажу, просто щоб не забути. Це електрика. Навіщо дивитися електрику? Поясню. Ну, по-перше, це важливо, а по-друге, це вам може показати, чи було щось з мотоциклом, чи ні. Що вам потрібно зробити, так це перевірити всі провода
і під фарою, і от все, всі провода, які де є видно, глянути, чи ніхто їх не там не перематував ізолентою. Ну, тобто ви зразу побачите заводську проводку. Але найголовніше, це вам потрібно зняти сидіння. Особливо на спортбайках там дуже це просто робиться. І коли ви знімаєте сидіння, ви бачите всю підноготну там всередині. Там видно, як і куди пішли провода, що з ними робили чи не робили, що там з запобіжниками. Оця ситуація, вона просто вам дасть розуміння, якщо там вже якась є або ізолента, або якась от така єрунда, якої не має бути там, це вам дасть розуміння, що з мотоциклом щось робили. І там вже треба, ну, бажано, щоб подивилася людина, яка знається на цьому. Знову ж таки, це не гарантовано, що не потрібно мотоцикл купувати, але на це треба звернути увагу. Ну, мінімум, це його вже там щось хтось намагався чіпувати, шмопувати, розумієте? Тобто це речі, коли люди самі туди лізуть, може бути недобре. На мою думку, найголовніше – це двигун. Це така річ, яка найдорожче, скажімо так, не вважаючи раму, звичайно, найдорожчий агрегат у вашому мотоциклі. Тож, ми перевіряємо, звичайно, на наявність потьоків. Знизу не цурайтеся, скажімо так, замазати штани. Просто, що вам потрібно зробити 100%, це стати на коліно і заглянути ось так аж до самого низу. І подивитися повністю і з одного боку, і з іншого боку, чи немає там потьоків масла. Навіть якісь маленькі такі нюанси, якщо на стиках ви бачите, то це вже, ну, дуже погана ознака. Скажімо так, нехороша. Тому що в Україні тут такого майже не роблять, або якщо роблять, то наші з вами співвітчизники, українці або люди з СНГ скручують спідометри. Тут такого мало, американці цією фігньою не складають, не займаються. Вони, чесно кажучи, і масло не міняють, тому вони на це не звертають уваги. Тож, можливо, ви будете купувати мотоцикл, на якому на спідометрі 10 тисяч, а фактично він від'їздив 60. Так, якщо він від'їздив 60 або більше, то там вже щось буде. Принаймні так, якщо мастило тече, ви вже будете знати, що щось з двигуном не так. Я б такий мотоцикл купувати не радив. Особливо, якщо ви новачок. Тобто ви, ну, двигун може стати в будь-який момент, і що ви потім будете з цим шматком заліза робити. А до речі, на рахунок вилки, окрім того, що вона може бути гнута, ще з нею можуть бути деякі нюанси. По-перше, вона може тікти. Вилки є або на маслі, або газовому масляні. Тож, щоб дивіться, щоб не було потьоків, і ще звертайте увагу на ось таку річ. Її потрібно так порухати вправо, вліво і, ну, вниз-зверх ви там нічого не зрозумієте, тому що якщо вона хоч якось працює, то ви не почуєте. Але вправо-вліво бувають варіанти, коли воно таке розхльобане на поршнях, і це вже все. Тобто вилка коштує дорого, і тому, ну, це вже не варіант. Потрібно буде її міняти. Має бути все чітко. Ще, якщо у вас мотоцикл на водяному охолодженні, то потрібно, звичайно, перевірити антифриз. Коли ми дивимося радіатор, потрібно відкрити кришку, подивитися, чи там вистачає антифризу. Бо якщо його там немає, або його мало, то, звичайно, щось не так. Або він десь тече, тоді потрібно подивитися всі шланги на радіаторі. В цьому мотоциклі немає радіатору, але я вам просто розповідаю про ті, де водяне охолодження. Перевірили, чи є в радіаторі кулант, тобто наш антифриз. Якщо все нормально, йдемо далі. Якщо у вас мотоцикл карбюраторний, то вам потрібно спробувати його завести і на витягнутому
підсосі, він має у вас працювати не більше, ніж хвилина, ну до 3 хвилин, це максимум. Якщо людина, яка вам його продає, каже, що там хвилин 10 або 15 навіть його потрібно гріти, ну це вже просто абсурд. Тому майте на увазі. Тож, завели на підсосі, він попрацював у вас 1 хвилину, спробували забрати. Якщо ще глохне, ну потримайте ще 1-2 хвилинки і має вже бути все нормально. Наступний момент – це в нас номер мотоциклу, тобто наш ВІН-код. Він в різних місцях буває, ну мається на увазі ліва, права сторона і різне місце на рамі. Але зачасту він там, де в нас вилка стоїть, на оцій частині рами або ось тут. Але може бути і з лівого боку, може бути і з правого, як ось тут. На цьому мотоциклі. Тож, звичайно, що ми робимо? Звіряємо ВІН-код з нашими документами, щоб все до кожної цифри було правильно. Тому що в Америці це також проблема, але не така, як в Україні. В Україні багато і перебитих, і усіляких двійників, і всі ці речі. Потім, вже якщо я сказав про ВІН-номер, то звичайно старайтеся, ну тут в Америці, я знаю, в принципі в Росії, там купа всяких якихось є таких веб-сайтів, де можна перевірити всю підноготну мотоциклу. Якщо в нас в Україні є такий веб-сайт, я не знаю, не цікавився, то спробуйте за допомогою цього вебсайту, або може є аплікейшн на телефоні, спробуйте подивитися, що з цим мотоциклом було, скільки в нього було хазяїв, чи були в нього ДТП, чи ні, і так далі, так далі. Оцю всю інформацію спробуйте перевірити. Якщо ви не можете це зробити самі, то можливо у вас є людина, яка може це перевірити за допомогою якихось інших ресурсів. Заглянути в бак. Відкручуємо кришку і дивимося в бак. Якщо ви відкриваєте бак в одному з японців спорти чи там стріти, перша ознака – це те, що бак і всередині, і знаружі має бути одного кольору. Тобто ви це побачите, якщо з баком щось робили, ви побачите, що іншого, якщо кольору, це вже, значить, бак фарбували, і, значить, мотоцикл був в ДТП. Тому що, ну, ніхто мотоцикл зазвичай не фарбує, якщо він не був в ДТП. Не перефарбовує, тільки якщо це якийсь кастом. У таких мотоциклах, як Harley, ситуація інша, там інший колір, не такий самий, як бак. Тобто це може бути сірий або чорний. Другий нюанс – це потрібно подивитися, чи немає в баку ржавчини. Тобто, якщо у вас, наприклад, з фарбою, це значить, щось було з мотоциклом, то ржавчина – це просто така річ, що треба мати на увазі, що вам потрібно буде цей бак зняти і дуже якісно його вимити. От. Це все, що стосується баку. Йдемо далі. Резина. Ну, звичайно, резина коштує грошей, особливо хороша, тому є декілька нюансів. Якщо резина лиса, то це вже може сказати багато. Людина, яка нормально слідкує за мотоциклом, ніколи не доведе мотоцикл до того стану, що резина лиса. Це по-перше. Тому це вже звертайте на це увагу. По-друге, виробка в резині
має бути однакова. Так само, як і на авто, можете взяти рукою і спробувати, чи все, тобто, щоб воно однакове було коло. Ви це відчуєте рукою, повністю вся резина має бути однакова. Бо ви, якщо, наприклад, вона їсть на набік, або там всередині прожирає, або ще щось, ви це відчуєте. Відчуєте якісь або ребра, або канавки. Ну, тобто, оце потрібно також перевірити, тому що якщо резина стирається нерівно на цьому байку, перше, це те, що вам її по-любому потрібно поміняти, принаймні. А друга проблема, це може говорити про те, що щось з байком не так. Резину жере якось типу набік або ще щось. Ну, тобто це може бути що завгодно. Або крива рама, або неправильно встановлено колесо, чи ну, купа якихось нюансів. Воно неправильно було відбалансовано, тож звертайте на це увагу. І останнє, але не менш важливе, це те, що коли ви купуєте мотоцикл, ви дивитесь не тільки мотоцикл, а ще й на людину, яка його продає. Тому що є маса запитань, які можна людині задати, і якщо людина буде сумніватися, десь виляти там, десь якось, ну, тут буде зрозуміло, що це щось або з мотоциклом, або це не його мотоцикл, або ще якісь нюанси. Якщо ви новачок, я вам раджу брати мотоцикл японського виробництва. І краще всі пункти провірити, щоб бути впевненим, що ви купуєте мотоцикл в хорошому стані. Тому що найголовніша річ, яка, що коли ви новачок, ви можете купити мотоцикл, який вас зламається, і ви не будете знати, що з ним робити, так? Тому вам ці всі проблеми не потрібні, вам потрібен мотоцикл, на якого сів і поїхав. І він буде їздити принаймні якийсь час, поки ви не будете вже мати досить досвіду, щоб купити вже наступний, більш цікавий, наприклад, мотоцикл. Вже іншого виробництва, якщо захочете, або німецький, або італійський, або ще якийсь. От, наприклад, я не раджу італійські мотоцикли, мені подобаються англійські мотоцикли, але є й німецькі мотоцикли, і всюди є свої нюанси. З японськими нюансів найменше. З американськими є свої нюанси, тому раджу вам звертати увагу на всі ці отакі речі, почитати про конкретну модель, яку ви хочете придбати спочатку, і потім вже коли дивитися, коли їхати дивитися, просто скористайтеся цими порадами, і ви будете впевнені. Це не гарантує вам 100%, але принаймні ви будете впевнені, що якийсь час цей мотоцикл нормально від'їздить вас, якщо ці всі нюанси, які я перерахував, в порядку. Все. Отакі мої тіпи. З вами був Павло Вінер. Коментуйте, ставте лайки. Дзвініть у дзвоники, не забувайте дивитися наступні відео. Буду вдячний за любу підтримку, за розповсюдження моїх відео, за любу підтримку мого каналу. Буду дуже вдячний. Шануйтеся, керуйте ваші мотоцикли безпечно, поважайте інших учасників руху, як то пішоходів, так і водіїв іншого транспорту. Шануйтеся. Побачимося.